З метою забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти в Ружнятівському районі триває поступове створення додаткових груп у дошкільних навчальних закладах. Днями розпочала свою роботу додаткова група у садочку «Лісова казка» села Лоп'янка та пролісок села Дуба. Відкриття групи – завжди велике і яскраве свято, а особливо для малечі, котра вже давно очікувала можливість переступити поріг дошкільного закладу. На урочистості до садочків прибули очільники Ружнятівського району. Гостей тепло зустріли хлібом з сіллю. Кульмінаційним моментом зустрічі стало безпосереднє відкриття груп. Право перерізати стрічку було надано вихованцям закладу та почесним гостям. Відтак присутні мали змогу оглянути приміщення новостворених груп. Тут зроблений сучасний ремонт, кімнати обладнані новими меблями, навчальним та ігровим приладдям. Тобто створені всі належні умови для навчання та виховання дошкільнят. Відкриття додаткових груп – це не тільки можливість розвиватися та навчатися діткам, але і введення нових штатних одиниць. Голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак запевнив всіх присутніх, що і надалі активно сприятиме відкриттю додаткових груп та вирішенню інших питань щодо покращення якості дошкільної освіти. Місцевого бюджету було виділено десь біля 200 тисяч на відкриття цих груп. Але це ті кошти, які якраз будуть інвестицією в наших діточок. Прекрасне майбутнє нашої України. Це є також допомога матерям в їхній повсякденній праці, тому що весь тягар виховання, дошкільне виховання дітей ляже на ці дошкільні учбові заклади і полегшить наше життя наших матерів, наших дружин, наших сестер і наших жінок. Усіх присутніх з такою визначною подією привітав і заступник голови Рожнятівської райдержадміністрації Богдан Яковина. Дай Бог, аби ці дітки наше і наше майбутнє приносили нам всім радість, щастя, і над їхньою головою завжди було мирне небо. Осторонь заходу не залишилися і самі дітки. Вони підготували чудовий концерт. Виконуючи запальні пісні та танці, вони подарували гарний настрій усім присутнім. Керівники органів місцевого самоврядування сіл Лоп'янка та Дуба, завідувачі садочками та батьки щиро дякували керівництву району за докладені зусилля для того, щоб дітки мали можливість виростати, пізнавати життя, дізнаватися багато нового та цікавого у дружньому колі та під опікою професійного педагогічного колективу садочку. Завершувалося свято у кожному з відвіданих дошкільних закладів щирими посмішками малюків. І саме тоді приходила абсолютна впевненість у тому, що зроблена справа дійсно того варта. Адже щасливі діти – це саме те, до чого прагне кожна українська сім'я.